Друге пленарне засідання 52-ї сесії Рівної ради розпочалося з пікету. Під стіни будівлі прийшли працівники будинку побуту, які вимагали, щоб власнику ринку Маріон Вадиму Павлюку не продовжували оренду. Мовляв, за роки стан будівлі погіршився. Криша протікає, конкретно протікає. Ніяких затрат він на ремонт цієї криші не вкладає. В підвальному приміщенні, там, де знаходиться бомбоубежище, вода сточная попадала в это бомбоубежище. На сьогоднішній день води вже по пояс, там вже плавательний басейн. Термін договору оренди закінчився ще 15 травня, тому міська влада вирішила повернути будинок у комунальну власність. Але пан Павлюк віддавати будинок побуту, в якому має майже 60 суборендарів, не хоче. Відтак депутат Рівної ради Станіслав Рязанов запропонував створити комісію і продати це приміщення. З проханням орендувати землю на сесію знову прийшли мешканці Ріверсайду. Вони сплатили понад мільйони штраф та пообіцяли облаштувати набережну та вулицю Небесної Сотні, колишня Кіквідзе. Була проведена перевірка безпосередньо будівництва за добровільним листом ЗОВ «Хлібпром». Згідно цієї перевірки були встановлені певні зауваження і на основі цього ТОВ «Хлібпром» проплатив на сьогоднішній день 1 200 000 гривень штрафу. Проте, що вони виконують для міста Рівне комплекс робіт по благоустрою набережною, де конкретно указано берегоукріплення, кількість метрів, встановлення паркових лав, влаштування декоративних доріжок, встановлення паркових ліхтарів тощо. Врешті депутати підтримали жителів Ріверсайду і надали землю в оренду товариству «Хлібпром». Ще одні мешканці прийшли на сесію поділитися своїми проблемами. Цього разу з району Басового Кута. Вони переживають, щоб землю мікрорайону не передали бійцям АТО. За словами Володимира, жителя району, ділянки, про які ходять такі чутки, використовуються суто для ведення господарства, а для будівництва житла вони не підходять. Що та земля практично не придатна під забудову, тому що там і дуже низько ґрунтові води, і немає комунікацій, і ті, будемо говорити, струмки, які раніше там були з чистою водою, зараз це є просто стічні канави. І якщо там ще провести якусь забудову, це просто буде екологічна катастрофа Басового Кута. На що міський голова Рівного Володимир Хомко заявив, що поки він очолює місто, городи у мешканців ніхто не забере. З другої спроби депутати Рівної ради таки прийняли рішення щодо змін до програми облаштування багатоквартирних будинків сучасними засобами обліку і регулювання води та теплової енергії в місті. Тобто відтепер рівняни зможуть собі встановити як автоматичний лічильник, так і механічний. Цього разу рішення підтримали 39 міських обранців. Крім того, депутати Рівної ради підтримали рішення про припинення права постійного користування земельною ділянкою на вулиці Замковій, 34 та передачу її в оренду. Тобто на 25 років віддали її в суборенду спортивній громадській організації Рівненська обласна федерація футболу. Також депутати виділили 1 мільйон гривень з бюджету на підтримку футбольної команди «Верес». Якщо нічого в державі не буде, якихось катаклізмів і формування бюджету не зміниться, то ми з закінченням в цьому році основних таких об'єктів, які в нас витягують кошти, наступному році зможемо за рік-два зробити ремонт стадіону. Це буде реально. Також під час обговорення питання про зміни до міського бюджету на поточний рік депутатів Рівної ради обурив той факт, що вони знову повинні виділяти 17 мільйонів гривень на ремонт доріг міста. Хоча це прерогатива обласної ради. Ще 100 тисяч гривень виділили на дошку шани Героїв Небесної Сотні та учасників АТО. Її мають перенести на білборд біля Свято-Воскресенського собору. Тим більше, що за словами міського голови, власниця цих білбордів погодилася віддати їх безкоштовно. Тому дошку пам'яті планують встановити до Дня Незалежності. Зоряна Жильчук, Олексій Самойлов у ритмі подій.